Доброго вечора ще раз, шановні колеги. Мене звати Валентин. Я координатор з польської сторони нашого стажування. Стажування «Нові та інноваційні методи в навчанні» з міста Кракова, Краківський економічний університет. Вітаємо вас сьогодні на зв'язку. Я надіюся, що нас добре чути. Хочу вам також представити координатора нашого стажування Анна Станіславська-Мішке, працівник центру дистанційного навчання нашого університету і відповідаюча особа за всю організацію дистанційного навчання в нашому університеті. Но більше про себе Аня також сама розповість. Аня, слово тобі надаю. Cześć, Aniu. Cześć. Dzień dobry Państwu, właściwie dobry wieczór. Dobrego wieczora, kolegę. Szalenie się cieszę, że są Państwo w tak licznej grupie z nami. Дуже радію, що ви сьогодні присутні з нами в так великому гроні. Chcę na początek bardzo, bardzo podziękować Ihorowi za pomoc w zorganizowaniu tego stażu. На початок хотіла би подякувати дуже Ігорові за допомогу в організації даного стажування. А Валентинові за те, що допоможе мені і іншим викладовцям в добрій комунікації з панством. А Валентинові за те, що мені допоможе в гарному комунікуванні з вами. Ну, я також надіюсь на те, що буде гарна комунікація. Колеги, я працюватиму з вами тільки на польськомовних лекціях, на англомовних лекціях буде інший перекладач. Я niestety nie mówię w języku angielskim, a tym bardziej w języku ukraińskim, więc niestety bez Walentyna nie byłabym w stanie się z wami skomunikować. Ale wie, że to kłamstwo. Ania mówi про те, що вона не говорить англійською мовою, хоча то неправда. Але, на жаль, не розмовляє вона українською мовою, за що дуже шкодує. Так чи сяк, будете мали панство, мисле, дуже мило і приємну пригоду спільно з нами, з працівниками університету економічного. Так чи інакше, я переконана, що ви матимете дуже миле і гарні зустрічі зі мною і з співробітниками економічного університету в Кракові. Dzisiaj zaczynamy. Ja dzisiaj Państwu opowiem bardzo króciutko o tym, co Was czeka i o tym, co jest dla Was najważniejsze w czasie tego stażu. Сьогодні розпочинаємо, і я вам дуже коротко розповім про те, що вас чекає і що ми робитимемо під час даного стажування. Bardzo poproszę Ihora, żeby przyznał mi uprawnienia kohosta, żebym mogła udostępnić swoją prezentację. Прошу Ігора надати мені можливість представити мою презентацію. Так, може. Dzięki. Coś jest chyba Ihor nie to jeszcze tak, raz jeszcze raz tak, poproszę. Jakoś jestem nieobyta z tą technologią, bo... No, musi być tak share screen. Jest taka... O, teraz jest już wszystko w porządku. Świetnie. Super. Teraz Sehara, super. Dobra. Mam nadzieję, że widzą Państwo moją prezentację. Ja mam nadzieję, kolega, że wybaczcie moją prezentację. No więc zaczynamy. Spróbuję Państwu opowiedzieć o tym, co będzie się działo przez najbliższe 4 tygodnie. Тому розпочинаємо. Спробую вас поінформувати, вам розповісти, що буде відбуватися протягом наступних 4 тижнів.
Oczywiście, jeśli będziecie Państwo mieli jakieś pytania, czy do mnie, czy do Walentyna, to bardzo proszę o zadanie takiego pytania jeszcze dzisiaj podczas naszej sesji, żeby wszelkie wątpliwości zostały rozwiane. Звісно, якщо колеги будете мати якісь запитання, то прошу вас сьогодні задавати їх до мене чи до колег, щоб розвіяти будь-які ваші відповісти на всі ваші запитання. Jeśli chcecie Państwo, możecie też pytanie zadać na czacie albo najlepiej w sesji Q&A. Якщо маєте таке бажання, то найкраще задати запитання в чаті. Колеги, нанизу маєте в Zoomі чат, а також сесія Q&A, чи запитання-відповіді. A ja poproszę Walentyna i Chora, żeby przeczytali mi później wasze pytania. Chyba, że będą niecierpiące zwłoki, wtedy zawsze można mi przerwać. I jeśli będą jakieś zapytania nagalnie, to wy także zawsze możecie mnie przerwać. Mam pytanie, czy może prezentację zrobić na wszystkie ekran? Aha, okej. Okay. Już. Nie wiem, czy się tak uda. Już. Nie. A możesz nacisnąć F5? Da się tak zwiększyć? Niestety nie. Ale czekajcie. Teraz powinno być. Teraz w ogóle zniknęło. A teraz wszystko zniknęło. Okej. Okay. Ja znowu niestety utraciłam uprawnienia jako hosta. Także gdybyś zechciał, Ihor, jeszcze raz mi przyznać, będę bardzo wdzięczna. Tak. Czy teraz widzicie lepiej? Tak. Fajnie, doskonale. Dobra. To już teraz naprawdę zaczynamy. Mam nadzieję, że już bez większych turbulencji technicznych. I zaraz rozpoczynajmy, mam nadzieję, bez większej turbulencji. Co jest istotą naszego projektu i naszych spotkań? Co jest celem naszego projektu i naszych zustriczeń? Myślę, że przede wszystkim wzajemna inspiracja, ale też wasza praca. Думаю, що передусім взаємна інспірація, а також ваша праця. Bardzo ważne jest to, że mimo tego, iż będziemy pracowali na odległość, дуже важливо є те, що окрім того, що ми будемо працювати дистанційно, to chcemy, żeby te spotkania online były dla was bardzo inspirujące i żebyście mogli dowiedzieć się wszystkiego, czego potrzebujecie. I my dużo chcemy, żeby nasze zustrzeci online były dla was inspirującymi i także, żeby wy dowiedzieli się dla siebie odpowiedzi i otrzymali wszystkie informacje, jaką wy chcecie dowiedzieć się. Dlatego są dla was przewidziane konsultacje z nami. Możecie pytać nas o wszystko, co jest wam potrzebne i co jest dla was ważne, ale też chcemy, żebyście podczas tego stażu pracowali i samodzielnie napisali swój własny esej. Тому передбачені консультації, де ми будемо старатися відповісти на всі ваші запитання, а також ми надіємося на вашу самостійну працю, покладену в написанні залікової праці у вигляді есе. Наші споткання будуть мати двоякий характер. З однієї сторони будуть то виклади, а з іншої сторони будуть то воркшопи онлайн, takie bardziej interaktywne spotkania, które mam nadzieję też przyniosą wam dużo bardzo ciekawych obserwacji i ciekawej wiedzy. Nasi z wami зустрічі нестимуть двобічний charakter. З однієї сторони то будуть лекції,
а з іншої сторони воркшопи, такі заняття інтерактивні, інтерактивних семінарів, під час яких ви теж будете заангажовані в активну участь. Надіюсь, що вам буде то подобатись. За każdym razem, zgodnie z programem naszego stażu, będziecie otrzymywali link od Ihora, na który trzeba będzie wejść, żeby dołączyć do sesji. Na każde zajęcia wy będziecie otrzymywać link od Ihora, Europejskiej Ligi Profesjonalnego Rozwoju, dla tego, żeby wejść w online sesję. Wszyscy prowadzący dla Was zajęcia są pracownikami Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. W ESI wykładowcy, którzy będą z Wami zajmować się na zajęciach, są współpracownikami Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Spotkacie zarówno profesorów, jak i pracowników administracji i doktorów, którzy u nas pracują. Ви матимете можливість зустрітися зарівно як з професорами, так і з докторами, так і з працівниками адміністрації, які у нас працюють. Bardzo zależy нам на тим, щобście uczestniczyli we wszystkich sesjach i żebyście nie byli aktywni, to znaczy, żebyście nam zadawali pytania, bo jest to trochę niepowtarzalna okazja, żeby dowiedzieć się, jak u nas wyglądają różne rzeczy i żebyśmy my też mogli dzięki temu dowiedzieć się, jak jest u Was. Dla nas jest bardzo ważne, żeby Wy przyjmali uczest w wszystkich online zajęciach, przy tym aktywną uczest, gdzie Wy, bo to jest niepowtarzająca możliwość, w jakiej Wy możecie przyjmować uczest i coś dowiedzieć się od nas, а ми, в свою чергу, можемо чогось дізнатися від вас. Головних 5 цілей вашого стажу. Головних 5 цілей вашого стажування. Так, як вже вспомняла, найважніше є створення між нами взаємної płaszczyzny виміни досвідчень, опіній, вєдзи. Так, як вже згадувала, найважливішим для нас є створення спільної площини, спільної платформи для обміну досвідом, поглядами чи знаннями. Praca nad esejem, mamy nadzieję, że pozwoli Wam zidentyfikować mocne i słabe strony Waszej pracy, Waszych dotychczasowych doświadczeń dydaktycznych. Ваша праця над есе, думаю, допоможе вам також ідентифікувати ваші слабші та сильніші сторони в дидактичному процесі. Натомість ми будемо хотіли ще поділити нашими досвідченнями, і то не конечно тими завжди добрими, але також тими, які справляють нам клопот до сьогоднішнього дня. Але ми зі своєї сторони хотіли поділитися з вами своїм досвідом, і то не завжди добрим, а також тим, який нам приносить певні клопоти. Ponieważ ми в Польщі вcale не вважаємо, що наш систем школьництва вищого є на дуже високому, добрим позиції і діє абсолютно справно. Тому що ми в Польщі абсолютно не вважаємо, що наша система вищої освіти є дуже доброю і працює дуже справно. Маємо цей час почуття, що то є ще обшар в нашому краю, в якому віле є ще до зробіння. Ми постійно маємо таке відчуття, що то, власне, галузь, в якій постійно є щось до зроблення, до змін. Oczywiście przez ostatnich 30 lat nasz system edukacji wyższej przeszedł kilka reform. Звісно, протягом останніх 10 років наша вища освіта пройшла через декілька реформ. Ale
To nie znaczy, że te zmiany wpłynęły bardzo korzystnie na to, co się w Polsce dzieje, zarówno w zakresie badań, jak i w zakresie kształcenia młodzieży. Але то зовсім не значить, що дані впроваджені зміни корисно вплинули на науковий та навчальний процес, на проведення досліджень і то, що ті зміни, які відбулися. Але, być może, наша історія буде для вас інспіруюча і поможе вам również в мисленні о змінах в системі едукації в Україні. Але, можливо, наша історія буде для вас інспіруючою і в тому числі в мисленні про те, які зміни можна внести в вищій освіті в Україні. Zachęcamy również do kontaktu z nami prowadzącymi, poprzez nas, z innymi pracownikami Uniwersytetu. Tak, bo być może dzięki temu będziemy mogli nawiązać jakąś bliższą współpracę pomiędzy Ukrainą i Polską w zakresie badań naukowych. Zachęcimy Was do spółkowania z nami, a także do spółkowania przez nas i z naszymi innymi співробітниками нашого університету, можливо, для створення якоїсь співпраці, в тому числі передусім в наукових дослідженнях. На університеті економічному в Кракові працює около 750 навчителів академічних. Є, więc кого вибирати? В університеті економічному працює близько 750 викладачів, тому є з кого вибирати. Nasza praca, jak już wspomniałam, będzie odbywała się na kilku płaszczyznach. Podstawą tej pracy jest wasza praca nad waszym projektem, który opiszecie w eseju. Nasze stażowanie, jak już zgadłam, będzie odbywać się w różnych formach, a osnową до зарахування даного стажування є написання і ваша індивідуальна робота над есе. Ну і, очевидно, дискусія між нами. Ну і, звісно, дискусія між нами. План, який został для вас уложений, є dość богатий. План, який ми для вас створили, є досить багатим. Поділилися заняття на три модули. Поділили ми заняття на три модулі. Перший модул, який починається вже сьогодні. Перший модуль, який ми сьогодні розпочинаємо. Буде поświęcony przede wszystkim мобільності в едукації. Буде присвячений передусім мобільності в освіті. Wszystkie zajęcia w każdym tygodniu pracy będą odbywały się popołudniami. W ESI zajęcia щотижня w основном будуть відбуватися після обіду. Ale zwróćcie uwagę, że nie zawsze o tej samej porze będą zaczynały się dla was zajęcia. Ale proszę zwrócić waszą uwagę, що не завжди в той самий час будуть розпочинатися заняття. Tak, bardzo prosimy, żebyście pilnowali planu. Тому вас дуже просимо слідкувати за планом. Pierwsze zajęcia będą bardzo nietypowe już w środę, ponieważ moja koleżanka z Centrum e-Learningu opowie wam o projekcie, który kilka lat temu zorganizowaliśmy dla kadry dydaktycznej naszego uniwersytetu. Ale przepraszam cię, bo w środę to jest Dominika, a w piątek będzie. Okej, dobra, jasne. W środę pomyliło mi się wszystko. W środę będzie z wami miała zajęcia Dominika, która opowie wam o tajnikach wymiany zarówno studenckiej, jak i pracowników naukowo-dydaktycznych pomiędzy Polską a resztą Europy. В середу з вами буде займатися Домініка Леннер з Центру міжнародних
міжнародних контактів, яка розповість про можливості обміну поміж студентами та викладачами, поміж Польщею та іншими країнами. No i właśnie, potem w piątek, tak, Walentynie, będzie Aneta z opowieścią o takim bardzo fajnym projekcie, który udało nam się zrealizować dla kadry dydaktycznej. Potem w piątek będzie Aneta, jaka rozpowie wam pro duże harny przykład projektu, jaki nam udało się zrealizować w uniwersytecie. I o ile dobrze pamiętam, również w piątek poznają Państwo profesora Klicha, profesora Jacka Klicha. I o ile dobrze pamiętam, to także w piątnicę wy poznajomicie się z profesorem Klichem. Profesor Klich w drugim module opowie Wam o tym, w jaki sposób ewoluował system edukacji wyższej w Polsce. Професор Кліх в другому модулі розповість вам, в який спосіб розвивалася система вищої освіти в Польщі. Яке є в цій хвилі праводавство в Польщі, кшталтуюче систем едукації вищої? Які існують правові аспекти чи правові аспекти функціонування системи вищої освіти на сьогоднішній день в Польщі. Як вже вспомняв, може бути то для Państwa взор, інспірація, але теж певна історія, яка частково, бить може, буде подобна до історії еволюції вашого системи едукації. Як вже згадувала, то може бути для вас інспірація і історія, яка може бути подібною до змін, які відбуваються у вашій системі вищої освіти. Два колейні тигодні посвятимо праці над познанням наших досвідчень, тут краковських, польських досвідчень, в закресі метод, новочасних метод кшталтування. І два останніх тижні в третьому модулі ми присвятимо пізнанню нашого тут в університеті досвіду щодо використання нових та інноваційних методів навчання. Зауважте, що будете мати в цьому тих двох тижнів аж 4 варштати. Зверніть увагу, що протягом місяця ви будете мати аж 4 практичних заняття. Poznacie trochę naszych doświadczeń w zakresie stosowania technologii w dydaktyce. Także poznajomicie się troszkę z naszym doświadczeniem wykorzystania technologii w dydaktyce. Ale też nasze doświadczenia w wykorzystaniu gier dydaktycznych. Але також наш досвід в використанні гейміфікації чи ігор в дидактиці. Чи теж відвороченої класи, чи дебати Оксфордські? Чи, наприклад, Оксфордських дебат. В międzyczasie będą mniejsze lub dłuższe, krótsze lub dłuższe wykłady, które mam nadzieję też spotkają się z waszym zainteresowaniem. Між іншим будуть довші або коротші лекції, які я маю надію також зустрінуться. Czy wy będziecie nimi zaciekawieni? Od drugiego tygodnia czekamy na wasze eseje. Będziemy chcieli je wszystkie przejrzeć. Jak już wspomniałam, esej i praca z esejem nad opisem waszego doświadczenia, waszych sukcesów, osiągnięć w dydaktyce, waszych ciekawych eksperymentów jest podstawą naszego stażu. Після другого тижня ми будемо очікувати від вас есе, які б ми хотіли би переглянути. Є то цікавий для нас ваш досвід в проведенні занять з використанням технологій. Але детальну інформацію ми також вам надішлемо щодо вимог написання есе. Ігор хотів в тим місці щось доповідати. Тут маю одразу питання в чаті. Доброго вечора. Чи можу я в есе, не змінюючи теми, викласти специфіку охорони та захисту авторських прав викладачів онлайн-лекції?
pani. Dobra, czy mogę ja? Muszę zobaczyć to. Czekaj. Okej. Czy mogę ja, nie zmieniając tematu eseju, opisać też specyfikę ochrony praw autorskich wykładowców podczas prowadzenia nauczania zdalnego? Świetny pomysł. Im bardziej wasze eseje będą bliskie tego doświadczenia, które teraz jest dla nas wszystkich bardzo trudne, związane z pandemią. Чим ближче ваші есе будуть присвячені чи так присвячені в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося в онлайн, проведенні онлайн навчання, ваш досвід пов'язаний з пандемією. Тим рзечевище буде лепі, і тим більше чекаємо на ваші праці. Тим, звісно, буде краще, і ми очікуємо на ваші праці. Myślę, że w ogóle o tej sytuacji, która nas spotkała, a która już trwa rok, będziemy mieli okazję wielokrotnie rozmawiać. Думаю, що на дану тему, яка триває вже понад рік, ми будемо мати можливість з вами порозмовляти. Хто перед вами виступить? Хто перед вами виступить? Padło już nazwisko profesora Jacka Klicha. Pierwsze to nazwisko, jakie już zgadowała, to profesor Jacek Klich. Myślę, że zajęcia z nim będą bardzo, bardzo interesujące. Ja думаю, że zajęcia z nim będą duże, duże ciekawe. Walentyna już znacie? Tak, znajemy. Warsztaty poprowadzą dla was dr Marek Benio, Jakub Głowacki i Artur Szczegieł-Rys. Praktyczne zajęcia dla was będą wести Marek Beniu, Jakub Głowacki i Artur Szczegieł-Rys. Natomiast opowiadać będą głównie Dominika Lemler, Aneta Powroźnik, no i ja. А розповідати чи вести такі заняття лекційного характеру буде Домініка Лемлер, Анета Поврожнік, ну і я, чи і Анна Станіславська-Мішке. Професор Яцек Кліх, Марек Беньо, Купа Гувацькі – то сау працівниці науково-дидактичні з колегіум господарки і адміністрації публічної. Професор Яцек Кліх, Марек Беньо, Якуб Гувацькі – то працівники науково-дидактичні відділу управління і державного управління. Натомість Артур, Домініка і я єстешми працівниками адміністрації університетської. Але Артур, Домініка і я... І Анета ще? І Анета, ми є працівниками адміністрації університету. Jak już Walentyn wspomniał, Aneta Powroźnik pracuje w Centrum e-Learningu i również Artur pracuje w Centrum e-Learningu, tak jak ja. I Aneta, Artur i Ania są współpracownikami Centrum Dystancyjnego Nauczania Uniwersytetu. Natomiast Dominika pracuje w Biurze Programów Zagranicznych. Домініка працює в бюро закордонних програм. Хочемо, щоб ваш есей przede wszystkim dotyczył, właściwie wyłącznie, żeby dotyczył doświadczeń dydaktycznych. Ваших doświadczeń dydaktycznych, ваших projektów, ваших eksperymentów, ваших przemyśleń dotyczących pracy nauczyciela akademickiego. Ми би хотіли, щоб ваше есе передусім включало ваш досвід проведення занять, ваш досвід проведення досліджень, проєктів також наукових. Есей не повинен бути довгий, максимально 5 сторін.
Есе не повинно бути великим, максимум 5 сторінок. Możecie go napisać w trzech językach. To znaczy nie naraz, tylko możecie go napisać w języku ukraińskim, w języku angielskim lub też w języku polskim, jeśli ktoś zna. Dany esej można napisać w jednej z trzech mów. To może być mowa ukraińska, polska albo angielska. Przepraszam bardzo cię, tutaj pani Natalia pisze, że можливо, після вступного семінару нам дадуть відкоригований регламент навчання. Колеги, регламент, який представила Аня, є згідно варшавським, з часом за Варшавою. Натомість ви також отримаєте, можливо, отримали розклад занять і регламент занять за київським часом. To proszę na to zwrócić uwagę, to muszę różnica w odniej godzinie. To ja w takim razie w swojej prezentacji też zmienię godzinę już na czas kijowski. Ania mówi o tym, że ona w swojej prezentacji także zmieni godziny na kijowski czas. Dobrze, czy jeszcze ktoś z Państwa ma pytania? Mamy przed sobą 15 minut czasu. Więc jeśli coś dla Was jest niejasne, z czymś chcielibyście się podzielić, to zapraszam już teraz, nie czekając na środowe zajęcia. Kolegi, mamy jeszcze 15 chwilin i zaochoczuję Was do zadawania zapytań. Może ktoś z Was ma zapytanie. Dobrego wieczora. Dobrego wieczora. Można zadać zapytanie. No, ja rozumiem powinniście polską mowę, rozmawiać трішки гірше, тому задам на українське. Може, зараз місяць би послухав повністю, то би вже розмовляв, може, краще. Тут була така пропозиція, і я тут з колегою проходжу стажування з Львівської політехніки, і казали, що можна написати одну роботу на двох, бо методи викладання в нас спільні по віртуальному навчальному середовищу Львівської політехніки. Як вона побудована, як будується це навчання. Можна так зробити одну роботу на двох? Чи можна написати єдний есей на двох, так як колеги працюють так на єдному університеті і спуб? Ясно, що можете написати один есей, тільки підпишіть ще обай панові, добре? Дякую. Так, тільки підпишіть, будь ласка, обома прізвищами. Дякую. Прошу. Są якісь питання ще на чаті? Gdybyś, Walentyn, był łaskaw przejść na czat i pomóc mi. Pani Natalia, proszę, co wy macie na uwadze, jaki regulamin czasu każdego zajęcia możecie bardziej detalnie? Co wy macie na uwadze regulamin? Не знаю, хто така Наталя, нічого не можу сказати. Добрий вечір. Можна за таке питання? Щодо графіку занять. Зрозуміло, що наведений графік був на екрані за польським часом, це зрозуміло. Але, от, наприклад, завтра у нас за тим планом, який нам не завтра, в середу надіслали, має починатися о 16-й годині за нашим часом. А у вас час визначений на середу, перепрошую, на середу інший, мені здається. Середа третя, так? Так, тому що це була... У 18-й. А у вас визначений час, який не співпадає з нашим 18-м, мені здається. То зараз то справджіме. А, побач. То був єдине заняття, які мали зміни в останньому часі. То була середа Домініки. Виходить, що в середу у нас має бути о 17. А у нас в тому розкладі, який нам надіслали, було написано 18 година у нас починалося. Чи тут повинна бути 5? Ні, Аню. Тут повинна бути 6, тобто 18 година, так як є написано. Повинна бути, тому що, Ігоре, а ти надавав останній графік новий?
Ну, у нас новий, маєш на увазі... Там, де в середу була зміна і заняття повинно розпочатися о 19 за київським часом. Ні, у нас за 18 часом ми його не змінювали, тому що, ну... Добре. Колеги, відбулася одна єдина зміна, то середа з 18 на 19 годину за київським часом. Було перенесено заняття лектором Домінікою. Було її таке прохання. Тому дуже перепрошуємо тут за польським. Ми відкоригуємо тоді українську версію київського часу по лекціям, відповідно цих змін вже. А які ще які зміни мають бути по цьому графіку? Ні, треба ні. Прослідкувати просто всі ці години і дні. Ну зараз так сходу не зробиш це, але... Ні, тут решта, тут представлені зараз на даному по польському часі відповідають повністю. І українському теж, окрім середи 3 березня, то там могли бути зміни. От подивіться, теж 12 березня, це у нас п'ятниця, у вас написано 5-6.30, і нам дали той же час 5-6.30. А якщо враховувати, що це ваш час? У нас 18-19.30. У нас має бути тоді 18. У нас так і є в розкладі. Ну, не знаю, той, що нам висилали, було 17. Ні, у нас в групі за викладена на Google диску програма і посилання є в групі Viber. Чітко зазначено 12 березня з 18 по 19.30. Угу. Колеги, зробимо це слідуючим чином. Ще раз сьогодні після заняття оновимо дану інформацію з новими графіками. Там не буде жодних змін, тільки ще раз то актуалізуємо. Єдина зміна – то середа 3 березня. Буде теж з актуальним часом. Чи все вже знаєте, якщо ходи о час? A Walentyn z Ihorem prześlą jeszcze zaktualizowany i na wszelki wypadek z poprawnymi godzinami plan. Tak, teraz jeszcze tutaj mamy pytanie. Na czym będą polegać praktyczne zajęcia? Praktyczne zajęcia, kolegę, to takie bardziej interaktywne zajęcia. Не хотів би так детально розповідати, думаю, заохочити вас прийняти участь. То такі заняття, де будете трішки заангажовані в ті заняття, в роботу самих занять. І в п'ятницю 5 березня два заняття з перервою поміж ними. Перше заняття за нетоп. Tak. Pomiędzy nimi będzie 15 minut przerwy chyba, a nawet dłużej, nie, zdaje się, że godzina dłużej. Będzie. Tak, że będzie godzina przerwy, także nie będziecie mieli tak bardzo dużo zajęć. Natomiast część rzeczy, z którymi się chcemy z Wami podzielić, to będą tak naprawdę informacje, jak to u nas wszystko wygląda, albo jak to wygląda w Europie. Частина речей, з якими ми хотітимемо з вами поділитися чи заняття, то будуть виглядати, власне, як то в нас виглядає або як то виглядає в Європі. Натомість воркшопи, заняття практичне, будемо старатися попровадити так, якби були проведені в залі викладовій. Натомість практичні заняття будемо старатися провести так, якби вони були проведені в аудиторії. Niestety nie możemy się spotkać, wciąż nie możemy się spotkać tutaj na miejscu w Krakowie. Na prawdziwy żal nie możemy zostrzec się z wami tutaj w audytorii w Krakowie. Bo wtedy oczywiście te warsztaty wyglądałyby zupełnie inaczej. Mielibyście okazję też pewnie na więcej interakcji między sobą. І тоді, звісно, ті практичні заняття і взагалі заняття виглядали б по-іншому, і ви могли б також мати більше часу на спілкування поміж собою.
No ale póki co mamy do dyspozycji tylko Zooma i siebie na odległość. Але наразі маємо до використання тільки Zoom, а також самі себе на відстані. Natomiast na pewno, jestem pewna, że Marek Benio, Kuba Głowacki i Artur Szczygieł-Rys staną na wysokości zadania i będziecie te ich warsztaty pamiętali bardzo, bardzo długo. Але я є переконана, що Марек Беніо, Якуб Гловацький і Артур Шигель-Рейс виконують своє завдання на високому рівні, і ви будете пам'ятати їх заняття. То будуть напевно дуже цікаві і дуже інспіруючі заняття. То переконана в тому, що то будуть дуже цікаві і дуже інспіруючі заняття. Zresztą wszyscy wykładowcy, którzy zostali zaproszeni do tego stażu, to są naprawdę nieźli wykładowcy. Всі викладачі, які запрошені до даного стажування, то так насправді непогані викладачі. Także mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Ja mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Jeszcze chyba są jakieś głosy na czacie i na sesji Q&A. На чаті już wszystko przeczytaliśmy. Ile czasu na każde zajęcie? No to są różne, bo tak, tak. Zajęcia będą trwały bardzo różnie. Najczęściej 1,5 godziny, ale także czasem 3 albo 4 godziny zajęć, oczywiście z przerwą. Zajęcia триватимуть різний час. Найчастіше то 1,5 години, але також є заняття, яке триває 3 години, є заняття, яке триває 4 години, але, звісно, з перервами. Найдовший блок заєнь то будуть суботи. Найдовший блок занять то в суботу. Natomiast te popołudniowe w ciągu tygodnia będziemy starali się, żeby nie przekroczyły 1,5 godziny albo 2,5 godziny. A ci після обіду to będziemy starali się, щоб не були za довгими і не тривали довше 1,5 або 2,5 години. Wyjątkiem jest ostatnia środa, 24 marca bodajże, kiedy to Artur będzie miał z wami warsztat poświęcony wykorzystaniu technologii różnych i różniastych w procesie dydaktycznym. Винятком є середа останнього тижня, 24 березня, коли з вами буде мати заняття Артур про використання різного роду інструментів IT в проведенні заняття. To będzie trwać 4 godziny czy akademicznych. Czy macie jeszcze jakieś pytania? Oczywiście. Czy macie zapytania? Zawsze możecie włączyć po prostu teraz mikrofon i zapytać. Zwisno zawsze możecie włączyć mikrofon i zapytać. Jeśli nie macie żadnych pytań, to ja chciałabym się was zapytać, jak się w ogóle macie? Czy u was też zamknięte są uczelnie wyższe? Czy też pracujecie cały czas z domu? Czy mieliście być może możliwość spotykania się ze swoimi studentami w ostatnich miesiącach? Jeśli wy nie macie zapytania, to ja was zapytaję. Jak wy sobie poczuwajcie? Чи ви мали можливість останнім часом, протягом останніх місяців, побачитися зі своїми студентами вживу? Чи ви весь час працюєте дистанційно? Колеги? Доброго вечора. Доброго вечора. Мене звати Олеся, я з Ужгорода, Ужгородський національний університет, медичний факультет. Доброго вечора. Доброго вечора, я рада, що я тут з вами. Я би хотіла трошечки розповісти на питання, яке було задано.
У нас з вересня почалося очне навчання. В чому воно заключалося? Воно заключалося в тому, що наші медики приходили курсами тиждень, було як заїзд, ми їм давали декілька тем, і потім вони йшли на онлайн-навчання. Це було до 14 жовтня. Потім нас знову закрили, і це триває вже до сих пір. Дуже важко медичним, медикам, так, майбутнім лікарям вчитися онлайн. Але я думаю, що така ситуація, яка склалася в цілому світі, ну, не може нічого зробити, і ми маємо підлаштовуватися під те, що є. Але намагаємося якось з цього виходити. Особисто я стараюся, ми займаємося і онлайн, ми займаємося в Zoom, ми маємо систему Moodle, де задаємо завдання, різні тести, письмові завдання. І я намагаюся навіть своїм студентам знімати якісь відео, пояснення, тому що, розумієте, я викладач анатомії, і онлайн-навчання для анатомії дуже, дуже важко. Але сподіваємося, що така ситуація, ну, яка склалася, це ненадовго. Дуже дякую. Дякуємо. Зрозуміло. Дякую. Ще, пані... Трошки продовжу, якщо можна. Я з Києва, Національного медичного університету, представник клінічної кафедри, і у нас, звичайно, теж проблеми, а можливо навіть і більші, коли студенти не бачать пацієнтів, і у них виходить просто теоретичне вивчення тої чи іншої клінічної дисципліни. Але нас це не влаштовувало з вересня місяця, і навіть в минулому ще навесні ми все ж таки спромоглися проводити так звані офлайн практичні заняття, а точніше контроль, ми називали контроль, це практичних компетентностей. Тобто ми запрошували з повним виконанням всіх санітарно-епідемічних норм по два студента всього на півгодину в кімнату. Один студент, бо студенти не могли йти до пацієнтів, тому один студент виконував роль пацієнта, другий обстежував його, виконував дослідження статусу, там все, що було необхідно, потім вони мінялися місцями. Це проходило не хаотично, а ми запропонували їм завдання у вигляді клінічних задач, так що вони мали подумати, що їм треба обстежити, і потім показати, як вони це зроблять. Всі були в масках, в щитках, в рукавичках, в бахілах. Звичайно, це все було збережено, ми кімнати провітрювали після кожні півгодини, коли змінювалися ці двоє людей, але це все було поверх нашого навантаження. Тобто всі викладачі працювали після того, як онлайн проведуть заняття, після того ми приходили і перевіряли ці практичні компетентності. Але студенти були настільки задоволені, настільки їм це все подобалося, що вони просили дозволу прийти ще й наступного місяця. І тепер ми проводимо це кожного місяця, от такі процеси. Тобто якось виходимо з положення. Дякуємо вам. Дякую дуже. Аню, як зрозумієш, то пані Олеся і пані Лариса są przedstawicielami, są wykładowcami na medycznych uczelniach. Tak. I pani Olesia na przykład wykładowca anatomii opowiadała, że ona stosuje różne narzędzia, w tym Zoom też ma... Moodle. Tak, tak. Wtedy, kiedy pani Larysa opowiadała o tym, że oni stworzyli coś takiego, że student jeden bada drugiego w takim pokoju, no bo w medycynie no to bardzo trudno się czegoś nauczyć na odległość. Ale mam nadzieję, że już powoli zaczynają być w Ukrainie dostępne szczepionki. I że będziecie mogli się Państwo zaszczepić. Mamy nadzieję, że w Ukrainie za niedługo będą dostępne szczepienia i to będzie temat możliwość być zaszczepionym. Bardzo. Kolegi, z poniedziałka odbywają się szczepienia? Tak. Od poniedziałku, Aniu, są szczepienia. A czy po szczepieniach będziecie wracali do siebie na uczelnię? Чи після того, як ви защепитеся, ви зможете повернутися до себе на університет?
Сподіваємося, так, але ми не знаємо, коли вийде ця можливість, буде така нагода прищепитися, бо поки що у нас щеплять лікарів, які працюють безпосередньо з хворими на ковід. Маємо надію, що буде така можливість, але не знаємо, коли будемо защеплені, так як наразі щеплянки достаємо лікарі, які працюють безпосередньо з ковідовими. No, u nas jeszcze się nie skończyły szczepienia dla pracowników służby zdrowia. Jeszcze... U nas jeszcze nie zakończyły także szczepienia dla pracowników ochrony zdrowia. Ale już trwają szczepienia nauczycieli. I jeśli chodzi o nauczycieli akademickich, to do połowy marca powinni być wszyscy zaszczepieni. Але вже також розпочалися щеплення викладачів університетів, і до половини березня викладачі університетів повинні бути защеплені. Натомість міністр видав розпорядження, що наука здальна в університетах буде тривала до кінця вересня. Але міністр освіти видав розпорядження про те, що дистанційне навчання буде тривати до 30 вересня. Колеги, в Польщі семестр трішки по-іншому. Семестр другий триває до 30 вересня, а навчання розпочинається з 1 жовтня. Так, то варто, щобście to też wiedzieli. Dzięki Valentyn, że dopowiedziałeś. Natomiast w grupie pracowników medycznych też zostali zaszczepieni studenci uczelni medycznych, więc większość zajęć praktycznych na uniwersytetach medycznych już się u nas odbywa w bezpośrednim kontakcie. Ania mówi o tym, że w rozporządzeniu pro szczepienia medyków zaszczepieni także studenci medycyny. І студенти-медики на сьогоднішній день, хоча ж Аню вчені теж ходили на заняття, в кожному разі у мене шукали. Студенти медицини на практичні заняття ходять в лікарні, на клініку. Натомість в дистанційно студенти медицини мають тільки лекції. Так, ні. Практичні заняття відбуваються na klinicznych kafedrach praktyczno w lekarni. No i zresztą też studenci medycyny bardzo pomagali na wiosnę, jak się rozpoczęła u nas epidemia. Też bardzo wiem, że pomagali w pracy lekarzom już praktykującym. Також студенти лікарського медичного факультету під час пандемії були заангажовані до допомоги лікарям, які працювали з пацієнтами хворими. No i na uczelniach technicznych też odbywa się część zajęć w laboratoriach. W uniwersytetach також технічних частина занять проводиться теж в практичні заняття в лабораторні, то проводяться в лабораторії. Dobrze, kochani. Jeszcze jedno pytanie ostatnie. Aha, okay. Pani Sabina pyta, jaką szczepionką robią szczepienia w Polsce? W Polsce są dostępne. No, w każdym razie u nas szczepienia odbywają się trzema szczepionkami. Pfizera i BioNTech. To u nas szczepienia odbywają się trzema szczepieniami. Wakcynami. Pierwsze to Pfizer, jakiej dostali lekarze. Tak. Pfizer BioNTech to pierwsza firma, która do Polski weszła ze szczepionkami, które zresztą te dostawy tych szczepionek były wynegocjowane na poziomie całej Unii Europejskiej. I te szczepionki zostały podane personelowi medycznemu i osobom starszym powyżej 70 roku życia. Pfizer to вакцина, яка війшла першою на ринок Польщі, була закуплена через Європейський Союз, і нею були защеплені працівники охорони здоров'я, а також особи похилого віку 75+, то було 70 хіба. 70 років і вище.
Też są dostępne szczepionki firmy Moderna. Також доступні вакцини фірми Moderna. A od kilku tygodni mamy szczepionkę firmy AstraZeneca. A декілька останніх тижнів маємо також вакцини фірми AstraZeneca. To jest ta firma, która współpracowała z Uniwersytetem w Oksfordzie. To ta firma, jaka współpracowała z Oksfordzkim Uniwersytetem. I tą szczepionkę podaje się nauczycielom szkół powszechnych i nauczycielom akademickim. І, власне, дану вакцину AstraZeneca подають вчителям шкіл, а також викладачам університетів. Także wszyscy prawie nauczyciele akademicy, no, duża część nauczycieli akademickich i nauczycieli oświaty ma już podaną pierwszą dawkę, następną będą mieli po 12 tygodniach. Тому більшість викладачів отримали вже першу дозу вакцини, другу дозу матимуть, а то AstraZeneca по 12 тижнів. Так, по 10-12 тижнів. Через 10-12 тижнів. Так що наразі знаєте, тіле мами. Чи знаєте ви, звідки AstraZeneca вакцина у вас? Тобто де вона вироблена? В Кореї чи в Індії? Аню, чи ти вам ця інформація, чи ні? Чи ти віш о тим, AstraZeneca скон походжі, чи została витворена в Індіях, чи... Ні, AstraZeneca została, значить, з того, що вім, не вім, скон походжі фірма, в яким краю діяла AstraZeneca, як фірма, але щепіонки опрацювали науковці з університету в Оксфорді. Так. Дану вакцину працювали науковці з університету в Оксфорді, але пані Лариса... З якого заводу ця вакцина? Тому що заводи AstraZeneca знаходяться... Яка фабрика, так як фабрики AstraZeneca ще знайдують в Кореї, в Індіях, наприклад. To nawet tego nie wiedziałam. Dziękuję za informację. To, nawet tego nie znałam. Dziękuję wam za informację. Na pewno W nas kolegi nie ma takiego w mediach, щоб акцентувалась увага, звідки походить дана вакцина, чиї творять Індії, чи немає чогось такого. Тому ми тут не поінформовані, але з україномовних джерел я, наприклад, поінформований про те, що в Україні походить Індії. Думаю, що у нас теж. Дякую, зрозуміло. Wiem, że po szczepionce AstraZeneca występują takie poszczepienne różne atrakcje. Często ludzie czują się nie najlepiej, boli ich głowa, mają dreszcze, takie mają też objawy jakby infekcji, ale to przechodzi po 2-3 dniach. Знаю, що після щеплення AstraZeneca існують певні побічні дії, біль головні болі, але дані побічні дії проходять по 2-3 днях. Так się dzieje po pierwszej dawce, natomiast po szczepionce Pfizera najczęściej, jeśli są jakieś odczyny poszczepienne, to one trwają góra 1-2 dni i to też najczęściej są dreszcze i ból głowy. Ale to dopiero po drugiej dawce. Po pierwszej nic się nie dzieje. Czyli jak Pfizera pobiśni dzieje, pobiśni objaw, symptomy, je po drugiej dozie, najczęściej to także temperatura i głowni boli, jakie prochodzą після одного dnia. Один день, то на наступний день після щеплення. В Європі генерально тих щепіонок нема збит дуже. В Європі в цілому даних вакцин немає якось багато. Так що ciągle są jakieś niedobory. Найшвидше щепі Ізраїль і Велика Британія. Весь час їх недостатньо. Найшвидше щеплення проводяться в Ізраїлі та Великій Британії. Natomiast w ostatnim tygodniu średnią zachorowań mieliśmy, średnią pozytywnych testów mieliśmy na poziomie 10 tysięcy.
Протягом останнього тижня кількість нових випадків захворювань було в середньому близько 10 тисяч. І то був скок в порівнянні з попереднім тижнем о понад 30%. І то збільшення в порівнянні до попереднього тижня понад 30%. Natomiast jeśli chodzi o przewidywania władz Polski, to są takie, że w marcu będzie między 20 a 50 tysięcy zachorowań dziennie. Ale щодо прогноз, який ставить уряд Польщі, то в березні буде поміж 20 а 50 тисяч нових захворювань в день. Колеги, то при тому, що тут все закрито. Натомість, no, теж треба пам'ятати о тим, що до нас вже дотар цей вірус, та мутація віруса, яка є така більш заказна. Але там також при тому, що тут дісталася мутація вірусу британська, яка є більш заразна. Натомість в листопаді мілишми ситуацію таку, що було, о ile добре пам'ятам, середньотигодньово около 12-15 тисяч, але мілишми дуже високу уміральність, понад 400 średnio ponad 400-500 pacjentów dziennie i to było już na poziomie Stanów Zjednoczonych w przeliczeniu na oczywiście milion mieszkańców. W listopadzie mamy dosyć wielką ilość zachorowań, o blisko 15 tysięcy na dzień, ale w tej czas mamy także największą ilość śmierci. 450-500 на день, і то було близько показників Сполучених Штатів, звісно, в перерахунку на кількість населення. Натомість, як зараз буде, то не знаємо. Маємо нижчу трохи уміральність, бо здається, що на поміжі 250-300 пацієнтів денні. Але як буде далі, то ми не знаємо. Маємо трохи меншу смертність на рівні 250-300 пацієнтів на день. No więc czekamy wszyscy na szczepionki. Walentyn już jest zaszczepiony. To my czekajmy wszyscy na szczepienia. Tak, ja zaszczepiony Pfizerem i po drugiej dawce było dosyć ważko. A czy ma znaczenie? Muszę potwierdzić. Чи має значення, перехворіла людина вже на ковід чи ні? Тобто чи роблять виключення для тих, хто перехворів і їх не щеплюють? Ні, не роблять. Виключення тільки, якщо особа перехворіла, то вона не може бути відразу защеплена, якщо час від закінчення хвороби є досить коротким. Але також ніхто не визначає рівня імуноглобуліну G чи M для того, щоб визначити перед щепленням. І, наприклад, можна перехворіти безсимптомно, але не буде відомо. Ніхто не перевіряє того. Певні будемо о пандемії і о клопотах, які вона вивола в нашому житті заводовим і родинним, певні будемо ще о тим розмовляли. Мабуть, про клопоти, які, до яких призвела пандемія в праці і в сімейному житті, будемо нагоду мати ще поговорити. Певні теж не вручимо до часів, які зналіśmy з перед пандемії. Мабуть, не повернемося вже до часів, які ми знали перед пандемією. Але маємо надію, що te nasze spotkania online i ta wasza praca pomoże wam popatrzeć na wasz zawód, na to, co robicie na co dzień z pewnego dystansu i być może ułatwi też przygotowanie na to, co potem. І ті наші зустрічі online і наші поміж нами також допоможуть вам подивитися на то з відстані і краще приготуватися до того, що нас чекає в майбутньому.
Bardzo dziękuję za dzisiejszy wieczór. Bardzo cieszę się, że było was tak dużo. Ja zawsze mam tremę ogromną przed taką publicznością. Я завжди дуже хвилююся перед так великою публічністю. Але на щастя мам Валентина і Хора, які завжди мені допомагають. Так що дуже вам дякую, панове. І cóż, до побачення небавим. В найближчу середу споткаєтеся з Домінікою, а потім то вже полечі. Дякуємо велике. Найближчу середу зустрінетися з Домінікою, а потім то вже швидко буде йти. До побачення затем на нашому спільному спотканню, а тимчасом в прийшому тигодні, в тим тигодні залишаю вас в добрих руках Домініки, Анети і пана професора Кліха. Дякую вам і до зустрічі зі мною в наступному тижні, а в цьому тижні залишаю вас в руках Домініки, Анети і професора. До побачення. Дякую дуже. До побачення. Дякую вам. До побачення. Доброго вечора. Гарного вам вечора, колеги. До побачення.